У Дніпрі з'явився вухастий поліцейський. Кролик на ім'я Топотун. Він вже підкорює серця дніпрян і навіть завів сторінку у соцмережах. Наша Ніка Лобанська готова показати вам його і не тільки. У деталях коротко зібрала головні новини міста та регіону. Ціни на дніпровські квартири злетіли і для орендарів, і для покупців. Причин декілька, кажуть ріелтори. Перше, у місто повертаються студенти та з'їжджаються заробітчани. Саме вони і роблять на ринку ажіотаж. Ще вартість підіймає і щорічна інфляція з курсом долара. Тут маємо плюс 8% у ціні щосезонно. Так розказали експерти моїм колегам у програмі «Грані». Об'єктів мало, люди завжди їх іщуть. І не завжди от той бюджет, який є, ми бачимо те, що ми хотіли зняти. Август, сентябрь. Всегда цены поднимаются. Почему? Многие люди возвращаются с отпусков, хотят что-то поменять в своей жизни, то есть какие-то впечатления, что-то там лучше, хуже, неважно. Идет просто вот кругооборот сдачи и аренды в городе Днепр. У Дніпрі з'явився гігантський металевий вузол. На вулиці Яворницького неподалік парку Шевченка відкрили новий арт-об'єкт. Інсталяція блискучого кольору, довжиною в 3 метри і вагою більше тони. Доповнили її білим камінням та поставили лавки для відпочинку. Автори зізнаються, працювали з рік, аби її створити, і розкривають, який сенс має скульптура. Ми створили таку ніку алегорію, те, що відбувається в нас ізнутрі, називається «Інсайт» або «Інлет» – «Внутрінній», «Внутрі». То, что происходит у нас, и выходит наружу. Вот эта вот такая вот борьба, переплетение, вот как растение, вот так вот с нами. Мы как это такой вот некий нерв выходящий. Полированная, нержавеющая сталь. Город Днепр, город стали. Какая была изначальная идея? Что у нас есть 7 террас, которые разные по своей функции, по своей идее. И вы можете через все эти 7 террас пройти. По сути, это место встреч. И это как бы такая точка, чтобы люди говорили, когда договаривались о встрече, то есть, например, узла. Это как знаковый такой элемент, который и идентифицирует это пространство. Необычно, футуристично и непонятно. Красивенько, блестященько. Я считаю, это на любителя. Не очень, но тут уже дело вкуса. У Дніпрі капітально ремонтують дощову систему. Комунальники працюють на перехресті Січеславської набережної та вулиці Коцюбинського. Кажуть, це підготовка до масштабного ремонту зливної каналізації під центральним мостом. І таким чином виправляють помилки радянських часів, коли будівельники проклали там колектор не за проєктом, а значно меншого діаметру. Рівень ґрунтових вод в центральній частині повищений, і щоб уйти від цих ускладнень і вирішити вопрос, надо выполнить вот этот выход в реку Днепр. Здесь будут капитально отремонтированы 4 выпуска железобетонные трубы диаметром 1000 миллиметров. Протяженность здесь на этом этапе будет 43 метра. Повністю буде вийнятий старий колектор, на його місце буде встановлений новий. Буде додаткове укріплення підпірної стінки, яка знаходиться якраз де знаходиться випуск власне в річку Дніпро. Після завершення робіт, звичайно, це все буде назад загорнуто, буде відновлення покриття газону. Сумальна вартість проєкту – це 21,4 мільйона гривень. Детективи, любовні романи, наукова фантастика. У Дніпрі на фестивальному причалі пройшов міжнародний книжковий форум «BookSpace-2021». Захід провели вже вчетверте. 3 дні поспіль вітчизняні та закордонні видавництва, а ще відомі письменники презентували свої літературні новинки. А для відвідувачів підготували майстер-класи, концертні програми та лекції. Шукаю таємничих буквоїдів, ви їм допомагаєте. Кожного року приходять. Мені дуже подобається спілкування. Ну і подивитися на новинки, які є. Цей фестиваль відрізняється від прошлогоднього, як «Життя від смерті». В прошлом году он был совершенно в онлайне, не выдал, на мой взгляд, такого резонанса, потому что активное общение, тактильные ощущения, они гораздо важнее. У Дніпрі з'явився вухастий коп. Кролик на ім'я Топотун працює в університеті внутрішніх справ вже 4-й місяць. Курсанти називають його своїм психологом. Кажуть, пухнастик допомагає зняти стрес, напруження від навчання. Кролик ходить на лекції, їздить у службовій машині і навіть бере участь у судових засіданнях. А нещодавно завів свою сторінку в Instagram, хоча підписників поки що небагато. В Україні це єдиний кролик у поліції. Тим часом у Франції оголосили перший набір стрибунців на службу. Їх навчать шукати наркотичні речовини. Таким
наша команда запам'ятала тиждень, що минає. Якщо маєте чим поділитись, пишіть нам у соцмережах або телефонуйте на гарячу лінію. Актуальні новини міста та області дізнавайтесь у щоденних випусках «Деталей».